Тому що Батик 3 роки не віддає трон кращої команди Білорусі. Ну от Сергій Веремко, це основний воротар молодіжної команди. Зараз у Бате перший момент. Небезпечний прорив. Удар зі флангу. М'яч сіться воріт. Перша серйозна атака Бате на третій хвилині. Уже за хвилину. Тут можна навіть говорити про секунди. Давайте ще раз подивимося. Помилка при створенні штучного офсайду, причому дуже груба помилка у виконанні нашої оборони. І класне завершення шведкою. Під форвардом Радіоновим, який вже забив, гратиме 17 номер Павла Гусєв. Повзворот Олег Гусєв. В кінці шостої хвилини сьогодні на позиції опорного півзасника. Добирається до штовхового м'ячика. Грає на Мілєв. Мілєвський відкидає Єременко. Єременко просить Гусєв правильно. Гусєв вже з м'ячем. Б'є! Виручає свою команду Веремко. Кілюся Купір продовжують сідати на трибуну болівальники. Мілєвський, Гусєв! Над перекладиною! Гусєв важко, знову передача з флангу, от Маграу з його флангу віддавав то на Мілєвського. Мілєвський в боротьбі з захисником, цупкі ці боротьбі. До м'яча в Галі, тому що там вже команда виконала завдання у себе на батьківщині, в Білорусі, тобто. І тому там були простори для експерименту. А зараз у нас шведський арбітер показує на 11 метрів. Після проходу Гусєва ставить пенальти. Кличе, якщо ви встигли помітити, він зрозумів, що він проштрафився. Це Максим Бардачов помиляється. І пенальті береться бити капітан Мілєвський. Мілєвський проти Сергія Веремка. Удар! І Веремко бере пенальті від Мілєвського. Мілєвський, який бив без Шевченка. От. Нінкевич, правда, грає назад. На Макрау. Єременко, класна передача, Мілєвський, Віштавіч, і м'яч сіці воріт, Артем Мілєвський! Рахунок стає нічийним на 34-й хвилині. Мілєвський після супергри партнера використовує свій шанс, ну от навіть, я б сказав, би по-хокейному зараз, як сьогоднішній капітан Артем Мілєвський. Давайте ще раз помилуємося цим суперпасом Тараса Михайлика. Михайлик віддав через три футболісти Бате. І нарешті ми виконуємося. Обіцяю, багато не згадують Лігу чемпіонів, але все ж таки Рубін, я от про сценарій гри, пам'ятаєте, ми також там пропускаємо від Рубіна. Бресан вирішив зараз зіграти низом на Павло, Павло відкинув бразильцю, бразилець ворота і перекладно виручає тільки Динамо. Вже програшав позиційно, заплітав ногу, визнати правильний штрафом треба. Не програє, навіть виграє. Бресан на лівий фланг. Можна вже бити Бате, який удар, боже, який класний удар здається футболісту Бате, рахунок стає нічийним в дебюті другого тайму. От давайте подивимося, індивідуальна майстерність. Отут програє в боротьбі у нас Бетау, Бетау випускає на ударну позицію, хто забуває? Під штангу. Єременко, штрафний майданчик, точно, Мілєвський, приймає м'яч, віддає під удар Нінкович! 20 метрів він виконав удар в стінку. Коваль відбиває просто Берсан. Ну і плюс Берсан влучив перекладну. Юрєвич! Коваль! Браво, Коваль! Там пригадаємо. І черговий кутовий у Бате на ворота Динамо. Ну, майданчика Єременко перехитрив. Зараз першого пікіна віддає Мілєвського. Мілєвський на ударній позиції звільнився, вже б'є низом. Удвох вони на правому фланзі. Ярмоленко йде традиційно вже до штрафного майданчика. Віддає Мілєвську. Мілєвський, п'ятка, Ярмоленко бити меч і ні. Не встиг пробити. Ярмоленко після класної двохадівки.